Друзі, всім привіт! У нас сьогодні психорозбор Реміни. Я сьогодні нічого не стверджую, все, що я буду казати, це всього лише мої гіпотези та припущення, але в мене складається враження, що Реміна страждає від наслідків певної психологічної травми, вона занадто емоційно реагує на гейт, коли він ще не відбувся, вона надмірно зосереджена на тому, щоб його очікувати та вишукувати, і це викликає в неї страх, вона стає скутою за рахунок цього. Цілеспрямована, любить тварин, дуже гостро реагує на хейт. Ти гостро реагуєш на критику? Да, якщо це критика, а не допомога, то я просто бішусь. А що ти тоді робиш? Яка це реакція? Це булімія. Раніше це була булімія, зараз це розстройство пищевого поведіння. Це злість, це якась несправедливість. Це, знаєш, коли під час війни мене хейтили, то навіть було бажання покінчити життя самогубством. Коли вона стикається з проявами реального хейту, вона також на це надмірно емоційно реагує вже обуренням, злостю. Вона починає конфліктувати, щось доводити тим, хто її образив. А ти не боїшся, що ти станеш так само токсичною людиною, як усі ці коментатори, які тебе поливають брудом? Подумай. Я буквально в будь-який день зайти в твою сторіс, добре, раз на 3 дні, раз на 2 дні, і роблячи будь-які скріни, завжди буде приблизно схоже на те, що я зараз зачитаю. Це скріни від 25 березня. Так. Я поважаю тільки тих, хто прямо каже, які до мене претензії. Коли в обличчя хороші, а в соціальних мережах пишуть гадкі твіти про мене. Я вас записую собі все в скарбничку пам'яті. Коли буде треба, я відкрию свого рота. Раджу ненависникам бути послідовними в своїй ненависті. І одразу подумайте те, про що я можу знати і де підісрати. Моя репутація не постраждає, бо в мене клеймо за роботу на Росії до кінця життя. От хорошенькі люди можуть постраждати, коли суспільство дізнається правду про їх справжнє життя поза твіттером. Зараз я вам на елементарному прикладі покажу, наскільки коментатори часто дуже обмежені в інтелектуальному плані. І це все відбувається через небажання шукати інформацію, аналізувати. Мені до травня місяця в будь-яку погоду треба бути на вулиці в окулярах. Це, до речі, ця ситуація. Саме в цих окулярах, не в будь-яких інших. Що я і буду робити, бо в мене була лазерна корекція, і мені мій зір дорожче за чиїсь неавторитетну думку. Проте так у всіх сферах не знають правди, не хочуть знати, не цікавляться, проте свою авторитетну думку всі висловлюють. І отакі сторіс в тебе кожні 3 дні. Ти витрачаєш на це купу часу та нервів. І редакторка, яка допомагає мені готуватися до твого інтерв'ю, вона пише: Маш, вона хоче говорити лише про хейт, всюди лише про хейт. Я порадилася з нею, щоб ти сама в себе спитала, вона лише про хейт всі питання. Що нам робити? Бо про тебе дуже багато всього цікавого можна. В мене цілий список ми написали. І знов я намагаюся, в мене про хейт зараз, десь наприкінці нашої програми, ми вже з тобою зараз в ньому. Тому що ти всю відповідь, кожну відповідь про все препаруєш лише через це, що скажуть люди. І цей елемент своєї психологічної проблеми вона дуже гарно усвідомлює, і це добре, тому що це дає їй можливість працювати над собою і змінювати цю реакцію. Але також в неї є другий елемент психологічної травми, який вона ніяк не усвідомлює, і це її переконання про те, що вона не є розумною людиною. Дивись, в чому справа? Коли мені пишуть, що ти погано підготувала запитання, чого ти така тупа, і тобі взагалі дають з листка читати ці запитання, приберіть цю ведучу. Я знаю, скільки сил я вкладаю в ці випуски, щоб питання писала я, і що я ніяка не ведуча на своєму каналі, це мій канал. Хто это тебя пропихнул? Ти сидиш здесь, создав свій канал, і тебе башляють деньги. А у жінки, видно, що вона с***ла, чиясь дружина, а у неї, я знаю, чоловік розумний, то він їй пише запитання. Ця несправедливість є. Потім, я себе не вважаю розумною людиною. Я себе вважаю дуже старанною з тими природніми даними, які в мене є. Але розумною не вважаю. Напевно, це тому, що в мене недостатньо знань в певній сфері для того, щоб вести цікаву дискусію і не виглядати на фоні дійсно ерудованої людини, розумної і часто дорослої, просто такої, гавкалка, така, було не так. Достеменно сказати, що саме це в неї була за психологічна травма, я не можу, мені бракує для цього фактів, але я можу зробити припущення, що це був булінг, чи, мабуть, це були стосунки з батьками, але в будь-якому випадку, коли над нею здійснювали насильство, їй утовкмачували та навіювали це переконання про те, що вона не є розумною людиною, і зараз найголовніший блок для того, щоб усунути свою психологічну проблему в Реміни полягає саме в тому, що вона переконана в тому, що вона нерозумна, і вона думає, що це насправді так, що це реальність. Тобто, що це щось таке, що неможливо змінити. Цей перенос Реміни, тобто, коли вона впевнена в тому, що всі люди з теперішнього, її глядачі, Маша Єфросініна, Ема Антонюк, які беруть в неї інтерв'ю, це люди, які можуть її покритикувати, які будуть її сприймати як нерозумну людину. Тобто, коли вона сприймає людей з теперішнього, як людей з минулого, тих, хто її реально ображав, ці її реакції є суперглобальними, тотальними, вони забруднюють та принижують якість її життя. Вирівняла собі волосся, так як я його не вирівнюю. Взяла, клала чолку. Потім я запросила візажиста. Дуже красивий мейк. Дякую. Обрала собі костюм. І знаєш, для чого це зробила? Щоб у людей було менше можливостей до мене доїхати.
Тобто, бачите, наскільки це неконгруентно, дивнувато виглядає, коли супервродлива, молода, заможня, флагман українського ютубу, впливова, зірка навіть намалювалась, наондулювалась для того, щоб до неї не доїхати. Друзі, дивіться, це відео не тільки про Роміну, це насправді про кожного з нас. Якщо у вас є будь-яке негативне переконання про себе, наприклад, я нерозумна людина, як думає Роміна, чи я невродлива, я не сексуальна, я не приваблива, я потвора, я чмоня, я нерозумна людина, я не можу висловлювати свою думку, в мене дивнувате почуття гумору, мене закритикують, чи я імпотент як чоловік, я не зможу заробити грошей, я невдаха, я нікчемна. Всі ці наші негативні переконання про себе, які супроводжуються ненавистю до себе, невпевненістю у собі, очікуванням негативних оцінок на нашу адресу, всі ці переконання, вони завжди в 100% випадків виникають тільки як наслідок домашнього насильства чи взагалі насильства, коли хтось нам утовкмачував, що ми тупі, нерозумні, невродливі, коли нам навіювали це переконання, і ми стали їх носіями, тому що нам це переконання в себе імплементували. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви нерозумний чи невродливий, вам хтось обов'язково про це колись казав. Це не береться просто так з неба. Стосовно Роміни, я взагалі хочу сказати, що не існує розумних чи нерозумних людей. Наприклад, проводили такий експеримент, приходили в школу до дітей і в певному класі проводили IQ-тест, але потім його результати не рахували, просто обирали якогось щасливчика і йому казали: ти виграв, ти отримав перше місце, ти є найрозумнішою дитиною в класі. І потім через рік знов приходили в цей самий клас і цим самим дітям проводили IQ-тест, і тепер вже реально рахували результати. І ця дитина, яку назвали найрозумнішою в класі, реально показувала найліпші результати. Тобто вона ставала найрозумнішою, тому що їй розповідали про те, що вона є найрозумнішою. Також не можу не згадати свого улюбленого Зігмунда Яковлевича Фрейда, якому його мама з дитинства навіювала, що він є обраною Богом людиною, що він геній, що він найрозумніша людина у світі. Йому виділили окрему кімнату, в якій він міг займатись, навчатись. Протягом того, як його мама тулилась з його сестрами в спільній кімнаті без опалення. І вуаля, Зігмунд Фрейд – це реальний геній, і немає жодної людини у світі, яка б не чула його ім'я. Тобто, якщо вам кажуть, що ви суперрозумна людина, ви будете відчувати себе суперрозумною людиною. Якщо вам кажуть, що ви супервродливі, ви будете відчувати себе супервродливими. І, наприклад, Оля Полякова чи Маша Єфросініна, вони не є більш розумними, наприклад, людьми, ніж Роміна. Але дивіться, як вони впевнено почуваються, вони можуть і сперечатись з кимось, і висловлювати свою думку, і вони можуть наполегливо висловлювати свої аргументи, тому що вони просто вважають себе розумними. А, наприклад, Ема Антонюк, Рагулівна, їм, напевно, не тільки з дитинства казали, що вони розумні, а вони також і все своє життя розвивали свій розум, і тепер вони є надпотужними, суперрозумними зірками українського ютубу. Давайте подивимось на те, що відбувається з психікою людини після того, як вона отримала психологічну травму. Тобто, коли в її житті був якийсь фрагмент реального негативного досвіду, коли хтось її піддавав насильству і утовкмачував їй, наприклад, що вона не була розумною. Дивіться, психіка людей, які не отримували психологічної травми, схематично виглядає ось так. Тобто це повністю біла психіка, не забруднена психологічною травмою. Всі переконання людини про себе є позитивними. Людина вважає себе розумною, вродливою, веселою, доброю, щирою. І все, що вона транслює навколо себе, це тільки виключно позитивні емоції, які є конгруентними її переконанням про себе. Коли людина отримала психологічну травму, її психіка виглядає ось таким чином. Тобто серед всіх білих, незабруднених, природних, нетравмованих переконань про себе, а я наполягаю на тому, що від народження ми всі маємо про себе тільки виключно позитивні переконання, які є адекватними, неспотвореними. Є серія також негативних переконань про себе. Наприклад, якщо у вас
вас буліли, піддавали насильству, вам казали, що ви не є розумною людиною, ви відчуваєте себе нерозумною людиною. Психіка, яка має посттравматичний стресовий розлад, виглядає ось таким чином. Тобто зона чорної травмованої часточки стає вже більше, ніж зона білої нетравмованої часточки. І це вже порушує адаптацію людини. Времени, до речі, саме психологічна травма, а не посттравматичний стресовий розлад. Тому що для посттравматичного стресового розладу характерні 3 елементи. Перше, психіка постійно перебуває в негативі, в тривозі, в депресії, в панічних атаках, безсоння, суїцидальні думки. Тобто психіка є перезбудженою, вона в стресі, вона в негативі. Другий елемент – це коли психіка постійно тригериться на ті ситуації з теперішнього, які нагадують їй минуле. І перші 2 ознаки времени є. Але ось немає саме третьої – це при посттравматичному стресовому розладі, коли психіка уникає тих ситуацій та подій, які нагадують їй психологічну травму. Раміна, навпаки, не уникає. Тобто, бачите, вона іде в свій страх, вона постійно його долає. Незважаючи на те, що вона боїться критики, вона все одно іде в свій сором, в свій страх, вона постійно пробує щось нове, вона щось досліджує, вона експериментує. І за це я Раміні, до речі, окремо хочу подякувати, тому що протягом того, як я готувала це відео, я емпатично відчула все те, що відчуває Раміна. Я сама занурилась, заглибилась в цей страх, в це очікування критики, в таке відчуття, що я ніхто, я нічого не означаю, всі люди більші за мене, і вони будуть мене засуджувати, і вони мають на це право. І це така катастрофічна, тотальна невпевненість у собі, і так важко, сміливо, щиро, чесно йти вперед, і Раміна це все робить. І вона якраз це робить за рахунок своїх нетравмованих частин, яких в неї супер-супер багато. Дивіться, Раміна має дуже багато позитивних переконань про себе, які осцилюють з її білої половинки, тобто з білої часточки її психіки, яка є більшою, ніж чорні, травмовані. Вона вважає себе щирою, чесною, доброю, сильною, наполегливою, надійною, вродливою людиною. І саме за рахунок цього вона може розвиватись, експериментувати з форматом, їздити на фронт, набирати велетенську кількість переглядів, підписників. Не тому, що вона меркантильна тварь, як можуть підозрювати в ній деякі люди, а тому, що вона здебільшого не травмована. І це, до речі, те, чого не можуть зрозуміти Ема та Маша Єфросініна, тому що вони в неї питають, а чому, якщо ти тоді боїшся хейта, ти все одно лізеш на рожон, тобто ідеш в популярність. А тому, що в тих сферах, в яких Раміна не є травмованою, вона суперактивно розвивається, вона еволюціонує, вона навіть за рахунок нетравмованих частин намагається подолати свою психологічну травму. Тобто в нетравмованих зонах в неї відбувається масивний еволюційний розвиток психіки. І дивіться, коли людина має такі позитивні переконання про себе, вона їх і транслює. Тобто коли Раміна позиціонує та відчуває себе доброю, щирою, вродливою, чесною, порядною, надійною, наполегливою, ви тільки подивіться, як вона щиро радіє своєму успіху. Я така, боже, ну нарешті поперло, нарешті. Я стільки працювала з початку війни і думала, що взагалі я нікому не потрібна і ніколи не буду мати 1 мільйон переглядів. І тут на зеку поперло. І така, боже, оце успіх. Думаю, ну все, хоча б цей вже поїздку точно відбила. За рахунок монетизації. Я ще думаю, прораховую, що скільки мені треба набрати переглядів, щоб хоча б в 0 піти. І така, ну все. І це, крім радощів, крім ніжності, крім зацікавленості, нічого не викликає. Тобто і люди, відповідно, на це реагують так само щиро, так само по-доброму, і це викликає тільки позитивний зворотній зв'язок. Але в Раміни є ось така травмована часточка її психіки, коли вона вважає себе нерозумною людиною. І вона самій собі каже, я нерозумна. І в цей момент, що вона робить? Вона відчуває себе невпевненою, вона не може впевнено поводитись, вона не може дискутувати зі своїм гостем, вона не може аргументувати свою думку, вона не може транслювати свої цінності, вона взагалі не відчуває себе цільною людиною, яка може впливати, транслювати свою думку, змінювати реальність. І коли вона так поводиться, коли вона думає, що вона нерозумна, вона це і транслює своєю поведінкою. І люди, коли вже бачать таку невпевнену у собі поведінку і не розібрали ситуації, вони і пишуть, а хто написав їй
взагалі це за питання, а що це за така ведуча, і пишуть їй, тобто віддзеркалюють якби їй те, що вона сама про себе думає, що вона тупа, що вона непослідовна, що вона нічого не варта. Тобто ці її хейтери, вони реагують на неї компліментарно, тому що вона викликає в них компліментарне відлуння трансферентного об'єкту, тому що вона вважає себе нерозумною, поводиться як нерозумна, і вони на неї реагують як на нерозумну. Все логічно. На мою думку, Україна є колискою світового метамодерну. Наприклад, Сашко Драглі показує нам дуже потужний приклад цього. І тому я вважаю, що майбутнє, взагалі нашої культури, тому що в нас вже почався метамодерн, він тільки за щирими людьми. І Раміна не випадково стала такою успішною. Вона стала успішною, тому що вона реально смілива, щира, вона чесна, вона проста, вона показує себе. І вона, незважаючи на те, що боїться критики, все одно долає це. Але для того, щоб вона могла повноцінно розвиватись далі, їй треба обов'язково подолати своє переконання про те, що вона не є розумною. І зараз ми поговоримо про те, як вона може це зробити. Дивіться, у фронтальній проєкції психіка схематично виглядає ось так, що в мене всі зони білі, я вважаю себе вродливою, що в мене гарний характер, що я добра, що я наполеглива, але в мене є ось тут часточка чорна, я вважаю себе нерозумною. І я буду у всіх своїх сферах розвиватись, а в точці травмованій я не буду розвиватись, тому що в чорній зоні нейропластичність припиняється, тому що психіка, вона дуже боїться, що її хтось буде трогати, і вона каже: «Нолі метангере, не торкайся мене, давай ми не будемо пробувати, давай ми не будемо нічого змінювати, тому що я дуже-дуже боюсь». Тобто тут Раміна вже боїться проявляти себе як розумна людина. Вона боїться бути впливовою, вона боїться створювати сенси. Це якраз те, в чому її звинувачує Емма. Емма її конфронтує з тим, що Раміна мовчить навіть тоді, коли вона не згодна зі своїми гостями. Вона їй каже: чого ж ти не заперечуєш їхню думку? Чого ж ти не аргументуєш свою? Чому ж ти не висловлюєш свою думку? Тому що Раміна зараз боїться поводитись як розумна людина. І це її головний еволюційний блок розвитку її психіки. Якщо ми дивимося це не з фронтальної, а з сагітальної проєкції, тобто в нас є психіка, яка з минулого розвивається через теперішнього в майбутнє. Це можна зобразити як шмат тканини. В нас є психіка, і ось вона розвивається по всіх сферах. Вона розвивається в сфері краси, в сфері характеру, але там, де вона вважає себе нерозумною, це як цвях її затримав, і допоки вона не усуне цей блок, вона не зможе розвиватись і подальше, і, зокрема, в галузі розуму. Тобто нам треба усунути цей блок. Тому, дивіться, жодного сенсу працювати в теперішньому немає. Тобто в Раміни немає сенсу підраховувати кількість її хейтерів, заперечувати думку про те, що вона нерозумна, і розповідати собі, що вона розумна, допоки вона не пропрацює джерело, тобто причину, чому колись вона почала вважати себе нерозумною. Що я хочу сказати в цьому контексті? По-перше, абсолютно необхідно подивитись моє минуле відео про перенос, в якому я даю супер докладну пам'ятку про те, як можна це абсолютно самостійно пропрацювати. І якщо б я була психотерапевтом Раміни, в першу чергу я б шукала ознаки переносу. Дивіться, ось тут Раміна, ось тут я, психотерапевт Раміни. І коли Раміна буде мене вважати більш авторитетною, більш розумною, вона буде мене боятись, вона буде демонструвати ознаки страху того, що я її покритикую, захейчу. Мені б, як психотерапевту Раміни, насамперед треба було б це знайти, показати це Раміні і припинити таку поведінку. І сказати: Раміна, давай будемо з тобою спілкуватись на рівних, не вважай мене більш розумною за себе, не очікуй критики. І кожного разу, коли Раміна демонструвала таку поведінку, мені б треба було її з цим конфронтувати, звертати на це її увагу, щоб вона вже відвчалась так поводитись. І дивіться, і Маша Єфросініна, яка грала в психоаналітичну сесію, і Ема Антонюк, вони повелись на цей перенос, тому що Раміна ставилась до них як до більш авторитетних, більш розумних людей. І ані Ема Антонюк, ані Маша не ставились до Раміни на рівних.
Емма ставилась до ремени як більш розумна людина до менш розумної людини, а Маші зайняти суто психотерапевтичну позицію заважали заздрощі до ремени, тому що вона стала вже більш успішною, ніж Маша, і перевершила її в популярності. В цьому нічого страшного немає, вони як люди мають на це абсолютно повне право. Я просто кажу, що це була не психотерапевтична позиція, тому що вона не давала ремені відчути альтернативу в своєму реальному досвіді спілкування з людьми. І в мене є така підозра, пересторога, що і психотерапевт Реміни зараз також працює з нею з контексту переносу і не створює з Реміною альтернативні стосунки. А це в лікуванні невротиків є найголовнішим. Як ви вже здогадались, це відео не тільки для того, щоб безпосередньо розібрати Реміну, а для того, щоб якщо у вас є ваше індивідуальне, особисте переконання якесь негативне, яке є вашим блоком вашого психічного розвитку, ви зможете його усунути за аналогією того, як я на прикладі Реміни розповідаю про те, як Реміна може усунути свій блок. І це робиться таким чином, що вам треба згадати джерело своєї психологічної травми і потім деякий час прописувати про неї листи чи просто розповідати комусь про свою психологічну травму, що за події там відбувались. І щоб це все було максимально емоційно, максимально реалістично і після того, як ви будете розповідати, протягом того, як ви будете розповідати це, ось ця ваша біла психіка буде чорну вашу часточку забруднену деконструювати по атомах і якби так вибльовувати і буде позбуватись. Отже, як пропрацьовувати психологічну травму в минулому? Якщо ви робите це самостійно, ви повинні прописувати листи про свою психологічну травму. Якщо ви комусь про це розповідаєте, наприклад, психотерапевту, ви можете про це в усній формі розповідати. Головне, що треба враховувати для цього. По-перше, ви пропрацьовуєте свою психологічну травму якби з метапозиції. Тобто ви зараз, наприклад, я Женя, мені 35 років, я живу в Україні, я маю чоловіка, я маю ютуб-канал, 2 ютуб-канали. Я працюю психотерапевтом, я така. Моє життя, воно зараз ось таке, ось це реальність. Ця кімната, цей мікрофон, ви, мої глядачі. Я відчуваю себе впевнений в цьому. Я люблю себе, я в безпечному просторі. А оці події, які відбувалися зі мною, це була дитина такого-то віку, яка була невпевнена у собі, така, і в неї вже був зовсім інший набір характеристик. Якби ось ця людина, я доросла, з безпечного простору, вона дивиться на ту трошки іншу людину, на ту дитину, і вона вже дивиться на це збоку, і в той самий момент вона за рахунок пам'яті може це відчувати також із середини. Як це відбувається? Ви просто згадуєте конкретні ситуації, події, які відбувались тоді, ви їх виписуєте, чи ви їх розповідаєте, і головне, щоб в той момент, коли ви їх розповідали, ви, по-перше, нічого не пропускали з деталі. Наприклад, ви пишете лист, я йду по коридору, і тут на мене йде Вася. І я бачу, який він сильний, який він здоровезний, і він плює мені в обличчя, і він мені каже: фу, ти чорножопа. Мені страшно, мені соромно, я відчуваю в цей момент, що я не заслуговую на те, щоб жити. І потім такий, знаєте, блекаут, я нічого не пам'ятаю, що було далі. І наступна картинка, що я вже сиджу десь вдома, чи йду додому, і щось був якийсь така прогалина якась. І ось, наприклад, якщо ви допомагаєте людині прожити психологічну травму, ви дуже ретельно повинні слідкувати за тим, щоб таких прогалин не було. І ви кажете, а що було в той момент між тим, як це відбулось, і ось ти вже сидиш вдома. Тому що психіка, вона витісняє травматичні, неприємні події. І з часом, коли ви будете це перерозповідати, ще перерозповідати, цих прогалин повинно ставати менше. Наприклад, ви забули, що вся школа над вами сміялась, глузувала з вас. Тобто з витіснення ці забуті згадки, вони повинні будуть пригадуватись, по-перше. І, по-друге, коли ви будете постійно перерозповідати цю історію, вона сама буде змінюватись, і вона буде позбуватись вже своєго такого емоційної яскравості, і вона буде ставати все більш блідою, і ви будете ставати все більш байдужими
байдужими до неї. Але перед тим, як це відбудеться, у вас буде жаль до себе, гнів. Потім ви будете задаватись різними запитаннями. А хто такий Вася? Чому він так вчинив зі мною? Чи, наприклад, ваш батько алкоголік залицявся до вас, і він до вас приставав в сексуальному плані. Тоді в дитинстві ви його вважали супер дорослим, страшним, великим, і ви не знали, що взагалі відбувається, то тепер вже, як доросла жінка, ви будете бачити ту маленьку дитинку і ось цього млявого, противного, огидного, м'якотілого такого слизняка. Тобто тоді у вас був страх, а тепер у вас буде вже огида, вам буде бридко. Тобто так емоції змінюють одне і потім це все переростає в нейтральне ставлення до цього, коли ви сприймаєте це, нібито це вже було з якоюсь іншою людиною, а реально не з вами. Тобто пишете чи розповідаєте різні ситуації, треба, щоб кожного разу додавались нові деталі, треба, щоб змінювались емоції, і той, хто за вами слідкує, чи ви самостійно повинні слідкувати за тим, щоб ставало менше порожніх місць в цій історії, щоб вона була абсолютно логічна, непротиречива. І ще нам треба знайти зв'язок цього нашого головного негативного переконання з тим, як нам його утовкмачували. Тобто вас б'ють і кажуть, ти нерозумна. Чи ви висловлюєте свою думку, вам кажуть, подумай, перш ніж нявкати. І тільки після того, як ви пропрацювали своє джерело психологічної травми, і ви вже після цього позбудетесь переносу, можна подумати про своє негативне переконання і тоді вже тільки його позаперечувати. Наприклад, якщо мені казали, що я нерозумна, і це було неправдою, тому що це було наслідком домашнього насильства чи просто насильства, а насильство, воно не має за мету переконати мене в тому, що я погана. Насильство має собою за мету дискримінацію, а те негативне переконання, яке нам довкмачують, це всього лише інструмент, це не є правда. То яка ж я насправді? Мабуть, я вродлива, мабуть, я розумна. І що може зробити для себе Раміна? Ось тут якраз вона може вже підрахувати, які в неї форми інтелекту присутні. По-перше, успішні люди, вони ніколи не можуть бути нерозумними. По-перше, в Раміни приголомшливо розвинутий соціальний інтелект. Наскільки вона соціальна, наскільки вона комунікує, вона може з усіма людьми знайти спільну мову. Вона чудово вміє рахувати та прораховувати. Вона розбирається в людях. Дивіться, що вона сказала про Арестовича. Ну, наприклад, я не вважаю гарним інтерв'ю з Олексієм Арестовичем. Друге, да. Тому що коли я вже дивилася на монтажі, я зрозуміла, що він мені відповів не на ті питання, які я йому задавала, і він просував ті, скажімо так, наративи, які я просто пропустила. І я це вже побачила на монтажі. А коли я сиділа, він так цікаво розповідає, аргументовано. Я хоча й включена, але воно так лється, і я от мимо ушей це пропустила. Її успіх також є великою мірою і наслідком того, що вона насправді є розумною. І після того, як Раміна вже позбулась своєї психологічної травми, переконала себе в тому, що вона є розумною, що повинна наступити в результаті? Ну, як мінімум, їй точно стане легко всередині. І коли вона вже буде спілкуватися з різними людьми, в неї вже не буде переносу, тобто вона всередині буде себе відчувати легко, їй буде весело, невимушено, вона не буде напружуватись, вона не буде очікувати хейт, і в неї не буде страху, і в неї не буде гніву та обурення, коли цей хейт чи будь-яка критика відбудеться в реальності. Такий середній результат. Якщо вона відчує себе більш розумною, то вона зможе реально дискутувати, аргументувати свою думку, сперечати з людьми, вона стане більш впевненою у собі, вона буде більш впевнено транслювати щось, вона стане більш гармонійною, тобто вона стане більш чутною. І так само, як вона зараз не боїться проявлятися як добра, щира, сильна, наполеглива, вродлива людина, так само вона і не буде боятись проявляти себе як розумна людина, як людина, яка має право на те, щоб існувати, на те, щоб транслювати свою думку. Ну, як максимум, вона взагалі може стати іконою соціальної складової українського Ютубу, і вона може стати надпотужною зіркою боротьби з хейтерством. Якщо все те, що вона зараз думає, вона буде висловлювати впевнено у собі, не емоційно, наполегливо, послідовно, аргументовано, вона може почати просувати свої наративи настільки ж активно і наполегливо, як це роблять, наприклад, зараз Рагулівна, Емма. І вона реально може переконувати нахабних, некультурних, неввічливих людей в тому, що їм не треба таким чином поводитись. Тому що насправді Раміна, вона каже істину. Це супер неприємно, коли люди не розібрали ситуації і пишуть тобі щось
огидне та щось образливе. Тому що, коли нахабна, неввічлива людина приходить до тебе в коментарі, і вона бачить, наскільки ти успішний, і хоче від'їсти часточку твого успіха і стати його учасником. І коли людина пише огидний комент, і вона тебе трошки принизила в цей момент, вона сама себе бачить як більш значущу вже персону. І нам треба з цим боротись, і нам треба створювати навколо себе вічливий, безпечний простір. І Роміна має абсолютно всі шанси та інтелект, і соціальний інтелект, соціальну чутливість на те, щоб стати королевою ненасильницьких наративів. Найквітне український Ютуб. Підписуйтесь також і на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. В наступному відео ми з вами розберемо, як ви можете самостійно прорвати свій ліміт та обмежуюче переконання. Тож, чекайте на мої нові відео і всім па-па!